Перш за все, ще в 17-му році був прийнятий закон про комерційний облік, який передбачає, що абоненти повинні самостійно встановити прилади обліку, загальнобудинкові лічильники на тепло. Більшість наших містян скористалися цією нормою закону, а також тими програмами державними, муніципальними, які передбачали допомогу на компенсацію таких витрат на встановку приладів обліку. З 17-го року нами було обладнано в Одесі більш ніж 90% таких будинків. Сьогодні для тих будівель, які не обладнані приладами обліку, вступили в дію законодавчі зміни. Перш за все, 1 травня вступив в дію закон 1060, який вніс зміни до закону про комерційний облік. Відповідно, Кабінет міністрів вніс зміни до підзаконних актів, і останній з них вступив в дію 1 жовтня 2021 року. Тому одразу на сайті нашого підприємства з'явилось повідомлення. Перше було 4 жовтня, друге – 30-го. Після ми ще в грудні давали неодноразові роз'яснення, що в будинках, які не обладнані приладами обліку, нарахування будуть здійснюватись за максимальним тепловим навантаженням. І це дійсно призводить до більш високих цифр, які бачать в квитанціях містяни. Тому ми радимо тим мешканцям, які мають змогу самостійно, не відкладаючи, встановити прилад обліку. Для цього треба звернутися на адресу нашого підприємства за технічними умовами. І буквально ми не затягуємо цей процес, день-два ми надаємо відповідь і можуть звертатись до будь-якої компанії, яка здійснює відповідні послуги в нашому місті. Ті містяни, які не мають змогу самостійно зібрати кошти і встановити, можуть скористатися муніципальною програмою, яка буде діяти і в цьому році. Вона виноситься на розгляд сесії міськради 9 лютого і, сподіваюсь, буде підтримана депутатським корпусом. Після цього, знову ж таки, за рахунок бюджетних коштів буде встановлений прилад обліку. Економія буде суттєва, десь у півтора, можливо, два рази тариф буде менший. Але, знову ж таки, я наголошую, що сам прилад обліку, сам по собі, він не економить теплову енергію. Єдине, що економить, він прилад обліку тільки фіксує те реальне споживання, яке відбувається в тому чи іншому будинку. А для того, щоб дійсно економити, потрібно займатися утепленням будинків, заміною вікон на більш щільні, утепленням горіщ та підвалів. Десь тільки за цей тиждень ми отримали близько 30 звернень. В малоповерхових будинках вартість лічильника становить близько 40, від 30 до 50 тисяч гривень.